Друзі мої, вітання. Оранка на зиму погана. Краще, чим навесні гарна. Орю я свій участочок, який в мене був засіяний ячменем. Потім ми це все перефрезерували. І пішов в рост ячмень падалішній. Виросла, скажімо таки, досить потужно. Залишалось так, на подивившись просто, можна сказати, що його мало було. Але взійшов досить таки щедро. Ну і мені це все на руку. Чому? Тому що треба участочок, який не бачив вже давно нормального перегною, нормальної органіки, треба в якийсь спосіб вдобрити. Орав я його вже 2 години, я думаю, ще годину, і я це все закінчу. Але рано ранком виїхав з сира. Мотоблок он стоїть, зараз я вам його покажу, сира. Але ми це все зробили. Орав третьою швидкістю, трішечки, звичайно, воно було важкенько, і мені ходить. Лапті теж мокрі, грязю покрилися. Чобітки сюди надіть, але в моєму гардеробі чобітків немає. Колись були, зараз не актуальні. Так що це таке? Ну, якщо глянути ближче, то досить таки багато ячменю. Ячмень вже починає викидати ось колос. Звичайно, ще місяць постояв би, можливо, і врожай би був би, але 2 морози були. Щирицю він прямо побило. Ячмень витримав. Галінцугу теж побило, гарбузи побило. Перцю трішечки було, там теж замерз. Помідорчики були в теплиці, його не тронуло. Ну і це, власне кажучи, наш кінь з усіма причандалями, як ви бачите, набивається. Ну, набивається не так, щоб все повністю залипало, але ґрунт, волога, яка на траві, дає можливість причепити ґрунт до колес. Ну і це таким чином у нас працює оборотний рідний моторсічовський плужок. Мінусів я в ньому поки що не бачу, хоча є певні недоліки, але це недоліки для налаштувань. Тобто треба прикласти певні знання, зусилля і попрацювати для того, щоб він радував, скажімо так, власника. Ну, на сьогоднішній день він мене радує. Я задоволений. Як ви бачите, залипає досить таки сильно. Оце в нас залипша земля. Палиця теж залипає. Але орати треба поспішати, тому що сьогодні погода, завтра, можливо, і не буде. Хоч обіцяють нам в бабине літо, це воно зараз, і потім ще пізніше ще одне. Але на сьогодні в мене є можливість зорати, завтра може її не бути. А це ось так. Ну і вам пропоную трішки переглянути, як це весь процес проходить. До роботи!
Зараз в мене колеса стоять на 70. Для чого? Для того, щоб максимально збільшити ширину захоплення горанки. Тобто за один раз я зараз прохожу максимально, наскільки мотоблок може потягнути. Але при цьому забивається і дуже сильно. Треба каписочку, ну каписочку я не робив. Але при цьому зменшується у нас глибина уранки. Тому що це мотоблок, як би там хто не хотів, не розповідав, що він там море 30 см, це можна зробити, але на першій, на другій швидкості. І даний город, де в нас тільки тут 8,5 сотки, за даних умов я ораю приблизно десь 3 години. Якщо ми будемо орати глибше, от зараз набилось, вже він практично не тягне. Тобто при ширині колії 700 максимально збільшується ширина уранки. Звичайно, можна зробити її меншою. О. Але тоді, ну зараз він вийшов з колії, але тоді раділь наша, вертикальна його стойка, не буде стояти вертикально, вона буде вихилена для того, щоб зменшити ширину захоплення, що не є гарно, але якщо знехтуватиме якісною уранкою, то в принципі це все можна зробити. Даних умов орає десь в районі 15-17, місцями звичайно заривається на всі 20 см, але пласт досить таки здоровий, мотоблок уже відчуває певну, скажімо так, нехватку потужності, можна і так сказати, але якщо газу додати, він це потягне. У нього запас потужності є. Де невеличкий схил, мотоблок іде дуже легко нагору, там 1-2 градуси вже відчувається. І місцями, де плужок бере по колії 700 максимально, теж двигун уже іде з навантаження. Я до чого веду? До того, що ширина колії 700 для даного плужка занадто.
хоч він і оре, і практично агріхів. В горному пласті немає, але треба все ж таки орати на колії 60. Накрутило, я дивлюсь. Будем трішки рівняти. Доки камеру не причепив, йшло рівно. В одному місці на початку викривлило, тому що там дерева стоїть, а так гралось нормально. Тепер стосовно уранки на зиму, яка б вона була непогана, про яку я можу сказати зараз. Ну, на це є передумови певні. Але вона краще, чим це буде зроблено навесні, чи уранка, чи фрезерування. Тому що волога, яка знаходиться у землі, вона повинна, мусить зберегтись. Поле. У мене десь там є відео стосовно того, як я фрезерував. Має досить таки суттєвий поживний шар соломи, яка залишилась, ну, стерня, скажімо так, не солома, стерня, висока стерня. І відповідно зараз вона забиває плуг місцями, там, де не прилипла до землі, де не вросла. Бачите, як заходить у землю плавно, на першій швидкості. Давайте я зроблю другу. А це він самостійно їде. Навантаження на першій і другій взагалі він не відчуває, але процес уранки дуже довгий, відповідно, ми це собі дозволити не можемо. Чого забивається плуг? По-перше, ви бачите, що ґрунт досить таки вологий. Вологи багато, мабуть, тижня три йшли дуже суттєві такі дощі. Налило. Але
перехитрити фізичні явища, якщо плуг загнати у землю набагато глибше, ніж заганяю я, ну ще сантиметрів 10. Нижньою злежаною землею плуг буде чистити повністю і відвал сам себе. Я маю на увазі, леміш буде чистий однозначно, і тверда земля, яка йде, вона теж буде чистити відвал. Ну а так, як ґрунт у нас фрезерований, вологий, хочеш не хочеш, забиватися буде. Який би там би гарний, ну кращого я не бачу. Хлопців, може, є. Який би гарний плужок не був, але все рівно буде забиватися. Тому що для того, щоб робота йшла вірно, весело, без пригніч, скажімо так, то треба вгадати фізичний стан землі. Чекати, доки просохне земля, часу немає. Якщо б це був би трактор на два корпуси, це все б елементарно просто робилося. Заїхав за один день, це пирав, помив руки і все. А мотоблок плюс ще один корпусок часу забирає на поранці досить таки багато. Але хоч щось я вам скажу, бо займатися землеробством присадибним, не маючи тяглової сили, це не годиться. Треба, щоб було своє. Межа практично по висоті із городом. Відповідно, можу я собі дозволити відпахати. А якщо б була висока, як це були, коли я коником орав, то вже б я мотоблоком би цього б не зробив. Місцями залишилось метрів
10. Щоб і зайвого не брати, вона не потрібна для цельства. Складне це розпочати від обніжка і закінчити. Мотоблок як-не-як відорає. Коником 100% відорюється, а трактором доводиться потім або мотоблоком допрацьовувати, або ж розкопувати вручну. А це такі переваги в нас мотоблока, коника і решти. Так, начебто вийшло не нашкодивши. Відорав я якраз так, як воно було. Ось тут трішки залишилось. Була той самий ячмінь. Відповідно, відобніжка за сезон поріс пирій. Його тут досить таки багато. Спробуємо його за зиму видавити. Можливо, вийде. Для того, щоб від обніжка трава не лізла, завжди я залишав канал. Канава мене повністю виручала. Ну, це ж був коник. Після того, коли я відорював, я проходив плужком, і воно витягувало повністю, мені робило канаву. І довга осінь, потім ще затяжна весна, і від обніжка трава відростала досить таки потужно в людей. Ну, а в мене цього не було, я це передбачав. Оце за 3 години 8,5 сотих. Зараз глянемо. Да, 12 годин розпочав, 8:30. Чаював, ходив, відпочивав, тому що третя швидкість, бігати досить таки важко. Не з привички взагалі, скажеш, навіщо воно така уранка потрібна. Сімнадцять метрів. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12, 13, 14, 15, 56, 57, 58, 59, 60, 62 рази я пройшов. Як ви зрозуміли, 17 по ширині, 72 рази, це виходить 27 см, ширина захоплення одного корпуса плужка. Для мотоблока, я вважаю, це багато, але дає мені можливість зарати швидше город. Якщо взяти весняну оранку, то, звісно, робити цього не варто, хоча хто його знає. Ну, за даних умов, коли в мене на городі досить таки багато пожнивних рештків, включаючи сидирати, назвемо їх так, ячмінь проріс, його, звичайно, краще заховати було, перевернути у землю, але як є.
Не сподобалась оранка, ставим пальці донизу. Роботу я зробив для себе. Я знаю, що воно мені дасть, тому що не перший раз я цим всім займаюся. Ну, а звісно, ну і, власне кажучи, на цьому будемо закінчувати. Далі чекає ще один город, подивлюсь, можливо, це зроблю сьогодні, можливо, наступного разу. Вам на все добре, бувайте здорові, до нових бачень!